Книжки на екранах, книжки в мене в руках. Це історія, та, яку намагаються переписати, і про неї будемо говорити в цій студії. Продовжуємо тему сюжету, який був кілька секунд тому. Наша гостя сьогодні Ірина Фаріон, мовознавиця, громадська та політична діячка. Доброго вечора, пані Ірино. Доброго вечора. Ну, насправді, я тримаю в руках історію України, і це та історія, яку намагаються переписати. Переписати люди, які колись і мали би цю історію творити. Зокрема, Портнов і те рішення суду, яке він видав нібито за перемогу, насправді виявилось фейком. Чому так відбувається, що в один синонімічний ряд, чи в один загалом ряд ми ставимо там Портнова, українські суди і Революцію Гідності, але порядок слів є іншим, і те, чого ми б хотіли, є іншим? Тому що історія народу – це доля народу. Тому що історична свідомість – це основа буття кожного з нас. Тому що ідеологія – це клей нації. Тому що ідеологія – це стіни, дах і взагалі сама сутність. І якщо хочуть перетворити народ у біологічне тіло всього-навсього, то забирають у нього два типи свідомості. Перша свідомість – це історична, а друга – мовна свідомість. А Портнов – це насправді присутність Путіна в Україні. В інший спосіб, як зайти через суди, що їм підлягають, вони не можуть. І втручаються, звісно, у шкільні підручники, мислячи абсолютно стратегічно. Вони роблять так, як робив колись Степан Бандера. В 1933 році він зайшов в українські школи і закликав дітей протестувати проти польського духу. Тепер вони заходять у наші підручники і хочуть з наших підручників забрати український дух. А новітній український дух палахотів на Майдані. Тому вони намагаються ту нову історичну свідомість забрати в дітей, які сьогодні в якому класі? В 5 класі і в 11 класі, щоб ті діти, які зараз в 5-11 класі, не вийшли знову на Майдан. А вони неминуче вийдуть. Тобто таке рішення суду і оці ці заяви Портнова треба сприймати нам як керівництво до дії. Тобто максимально актуалізувати історичну свідомість і давню, яка базується на давніх фактах, і цю історичну свідомість, що випливає із сьогоднішнього чину. Це прийом, пане Олеже, айкідо. Використаємо їхню брутальну силу собі на користь. Пані Ірино, я от хочу зацитувати дещо. 20 лютого протестувальники перейшли в наступ, силовики ж отримали зброю з бойовими набоями. Жертви від рук тітушок і провокаторів фіксували в різних частинах столиці. Масові вбивства мали місце на вулиці Інститутській, де по євромайданіцях з дерев'яними щитами стріляли на ураження професійні снайпери. Якщо це не подобається Портнову, якщо такі рядки, за його версією, мали би зникнути з історії України новітньої, які писали герої на Майдані і свідками якої були ми всі, то чого тоді чекати і якою тоді мала би бути Україна за версією цього Портнова? Таке? Ну, за версією Портнова Україна би мала бути колонією Росії. Це перше. Якщо Портнову це так не подобається, то це є серцевина подій майданівських. Це є те, проти чого повстали українці. Це є снайпери завербовані, які стріляли нам у притул. До того часу, поки ми будемо народом-мішенню, у нас в країні будуть гарцювати Портнови. Тобто у нас загроза не стільки зовнішня, скільки загроза із середини країни. І це все треба доносити передусім до неокріплого і нефундаментального розуму дітей. Тому реакція Портнова на це панічна. Знаєте, чого найбільше боїться сатана? Сатана найбільше боїться правди. Отже, правда – це найпотужніша зброя в наших руках. Вона ще сильніша, ніж джавеліни, патрони, кріси і так далі. Тому підручник з історії – це насправді друга Біблія. Пані Ірино, ви кажете, що сатана найбільше боїться правди, але от Портнов з його там проросійськими прибічниками цього тижня розганяв насправді фейки про нібито перемогу в суді, про те, що він має забрати ці рядки. Наскільки це ставить десь там, не знаю, під загрозу фундамент української державності, розганяння отаких фейків і навіювання людям того, чого насправді немає. Ну, а це, власне, те, що перед Великоднем дуже доречно говорити. Прочитати Біблію, де написано, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тобто ці істоти дуже добре розуміють, що треба заганяти в інформаційний простір брехню. Брехня спантеличує людей, брехня робить людей слабкими. А треба шукати цю правду, бо вона, безперечно, є. Це по-перше. По-друге, це паніка Портнова перед тим, що правда перемагає. Бо рано чи пізно так відбувається. Але ще дуже цікава річ. Правда і любов – це ті константи, які потребують перемоги, що розтягнена в часі. Тобто правда і любов не можуть перемогти відразу. Це закони якоїсь іншої дії. Треба вміти бути дуже послідовними в обстоюванні цієї правди і тої своєї любові. І завершальне буде, без сумніву, наше правдиве і любовне.
Та, і, ну, насправді, коли ми говоримо про правду, то маємо ще одну правду, маємо ще одне рішення, знову ж таки, столичного суду. Ось про те, маємо що, правду. Тому що біблійну правду майже. Проспекту Степана Бандери у Києві. Таке бути замість московського, тобто перейменування було правдивим, і вже Феміда там не першої інстанції доводить, що перейменування мало місце, воно є правильним. Поруч з цим перейменують ще кілька вулиць, зокрема вулицю Кутузова. Так. Так. А ще зверніть увагу, що це рішення було ще в 2016 році, а зараз 2001. І щоб ця правда восторжествувала, і вона стала абсолютною, потрібна була оця крапелька рішення апеляційного суду. Тобто не впадаймо в якусь печаль і безнадію, вперто робімо свої справи. От в цьому хочу запитати в контексті. Це була тривала боротьба, тому так. Що були ті, хто казали, що перейменування не має місця, і воно є неправдивим. Були ті, хто навпаки казали, ні, перейменування правильне, і саме проспект Степана Бандери має бути у Києві. Якщо боротися, якщо послідовно відстоювати ті позиції, які були десь задокументовані, були там, не знаю, заанонсовані, чи тоді маємо надію на те, що навіть в українських судах можемо все ж таки правду знайти? Ну і ось це рішення зараз на екрані звичайно, з'явилось. Що позавчора я отримала рішення апеляційного суду, коли якась смішна істотка з Макеївки позивалася до мене за вашу програму «Акценти». Вчора я отримала рішення апеляційного суду, де визнано абсолютно мою рацію, а не руска говорящого, який волає про своє право в моїй країні говорити мовою ворога. Тобто ще раз наголошую, що результат правди розтягнений в часі. Для того, це так як спортовець, який накачує м'язи, він повинен до спортивного залу ходити тривалий час, щоб показати свою силу. Ось маємо проспект Бандери, який сьогодні для Москви, напевно, буде не просто кісткою в горлі, а повною абсолютною панікою. Але чому ми сьогодні маємо проспект Бандери в Києві? Ну, тому що у міській раді Києва була фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і саме вони це ініціювали, а потім обстоювали це в судах. І це не просто назва вулиці, це маніфест способу мислення. Це ідеологічний посил цілому світові, що у нас свої герої, у нас своя правда і у нас свій чин. А топоніміка найбільшою мірою свідчить про те, куди рухається нація. Даруйте, я не збираю у Львові ходити вулицею Жовтневою. Я ходжу вулицею Гетьмана Дорошенка. Уявіть собі на секунду, що в нас би далі була вулиця Карла Маркса, натомість у нас є вулиця Шухевича і Коновальця. Це наші орієнтири і вектори. Навіть якщо їх ще не сприймає значна частина суспільства, то ще активніше і послідовніше ми маємо їх у суспільство запроваджувати. Що далі? Маємо перейменований вже остаточно проспект Бандери. Що ще треба в країні зробити? А далі бандеризація країни. До того часу, поки наша держава не визначиться з ідеологією, і поки ця ідеологія не буде націєцентричною, ми не переможемо війну. Можна багато розповідати про те, що перемогти у цій війні потрібна сильна армія, а я апелюю до іншого. Потрібні сильні почуття. Почуття любові до себе і ненависти до ворога. Мене любов ненависти навчила, каже Леся Українка, тому ми її сьогодні цінуємо. І її етнонім, її сила є символом нашої держави. Тому для того, щоб перемогти московита, зовсім не обов'язково йти на Східний фронт і воювати, а обов'язково демонструвати своє почуття несприйняття ворога. І ворог тоді розумітиме, що його ніхто тут не прийме на цій землі. І не треба буде навіть платити таку високу ціну, яку ми платимо, ціну нашого життя. Досить сили наших почуттів. А почуття, а правда – це також зі сфери почуттів. Дякую, пані Ірино. Ірина Фаріон, мовознавиця, громадська та політична діячка, про ті теми, які цього тижня були гарячими. І це не тільки війна, це, зокрема, перейменування одного з центральних проспектів столиці іменем Степана Бандери, а також про підручники з історії, які намагаються переписати, але все ж таки українські суди кажуть аж ніяк.